17:30 на годиннику. В ефірі «Поділля Центр», випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Дорожньо-транспортна пригода, в результаті якої загинула людина, сталася сьогодні вранці у Ярмолинецькому районі. Про це повідомив прес-секретар управління патрульної поліції в Хмельницькій області Роман Мартинюк. За його словами, ДТП сталося поблизу села Солопківці. На трасі Житомир-Чернівці зіткнулось дві автівки. Водій легковика ВАЗ, не врахувавши погодних умов, виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся із вантажівкою. Внаслідок аварії від отриманих травм чоловік помер на місці. У спільному концерті обласної дитячої філармонії виступлять учні Львівської середньої спеціалізованої школи-інтернату імені Крушельницької та вихованці Хмельницької дитячої музичної школи номер 1 імені Мозгового. Про це повідомив диригент Тарас Мартиник. За його словами, четверо солістів виступлять в одній програмі із академічним симфонічним оркестром обласної філармонії. Концерт відбудеться 29 березня о 16 годині в органній залі Хмельницької обласної філармонії. Двоє грають подвійний концерт Вівальді, також повністю весь концерт, трьохчастинний. Також буде звучати фортепіаний концерт Моцарта номер 8 і фортепіаний концерт номер 3 Бетховена. Це оці солісти, діти цієї школи, з Львівської школи-інтернату. Будуть учні школи номер 1, учень Андрій Малик, виконує твір Гайдна для віолончелі з оркестру номер 1, концерт до мажор, а також відкриє концерт це учениця 3-ї школи Хмельницького, учениця 3-го класу по музиці Софія Зульфікар. Це буде Бах, концерт для скрипки з оркестром, перша частина. Сьогодні о 19:00 відбудеться прем'єра «Приборкання норовливої» на сцені обласного муздрамтеатру імені Михайла Старицького. Про це розповів головний режисер театру Дмитро Гусаков. За його словами, вперше за 88 театральних сезонів в обласному муздрамтеатрі імені Михайла Старицького поставлять комедію Шекспіра. «Приборкання норовливої» підготували до професійного свята. Це такий невеличкий творчий крок для театру, тому що за 88 сезонів існування Хмельницького театру комедія Шекспіра взагалі ніколи не ставилась, тому ми, в принципі, вирішили, двічі ставились трагедії Шекспіра, а комедія ніколи не ставилась. І, власне кажучи, ми приурочили цю комедію до Дня театру. Команда Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 перемогла у молодшій віковій групі у турнірі з футзалу. Присвячений він пам'яті героя України Івана Зубкова. В старшій віковій групі перемогла команда з Кам'янець-Подільського «Фортеця 1». Про це повідомила наша кореспондентка Світлана Поробок. Вона наразі працює на турнірі з футзалу. За її словами, у команди з Кам'янець-Подільського найбільше очок – 12 та найбільше забитих м'ячів – 21. Нагадаю, 12 юнацьких команд змагались за перемогу протягом 3 днів. Турнір пам'яті героя України Івана Зубкова у Хмельницькому відбувся вперше. Більше про учасників змагань та про переможців розповість Світлана Поробок у наступних випусках новин. Фінальні змагання першого міського турніру з настільних ігор відбулись у Хмельницькому підлітковому клубі «Індіго». Про це повідомила методист міського центру Мар'яна Пестонюк. За її словами, участь у змаганнях взяли 25 фіналістів. Подробиці у сюжеті Андрія Гуменного. На фінальному турнірі було 25 фіналістів, 5 відбіркових турнірів, каже методист Хмельницького міського центру Мар'яна Пестонюк. Дітки отримали надзвичайне задоволення, також на кожній грі було визначено переможця, і всю гри вони отримали солодкі подарунки міського центру, а також ігри. На турнірі діти грали дві гри – «Скреблі» і «Вега». Переможець гри «Вега» Ігор Іванов каже, що підготувався до турніру, грав з батьками і друзями. Я граю вдома з сім'єю і так в клубі трохи грав. Вдома у мене з ким виходить, з ким грає там сестра, мама. Володимир Савчук говорить, що настільні ігри розвивають комунікаційні здібності і збільшують словниковий запас. Я грав ігру «Скребл», там правила скласти, ну, як найбільше слів, і ці слова, ну, зараховують очки. Чим більше очків, тим краще. Вона роздаває словниковий запас, в ній можна пізнати багато нових слів, там, їх значення. Методист Хмельницького міського центру Мар'яна Пестонюк каже, що надалі планують проводити подібні заходи, щоб діти менше часу проводили за комп'ютерами. Їм потрібно якось розвиватися інтелектуально, щоб вони більше спілкувалися з дітьми. Основна ціль – це показати дітям, що і настільні ігри, вони є цікавими, вони є для них захоплюючими.
дух змагання, що в них був. Вони змагаються, вони знайомляться так само. Андрій Гуменний, Вероніка Лафар, новини Поділля Центр. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже о 17:00. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!